Тож, хлопці, хвилинку уваги. Завершується турнір Інтерспорт Кап, і перед нами дві команди фіналістів якраз, які заслуговують оплесків, на мою думку. Дякуємо вам за турнірну дистанцію, дякуємо вам, зокрема, за фінал, який був неймовірно цікавим, і переможця довелося засовувати аж у серії пенальті, якраз в тому доказ яскравий, що достойні конкуренти зустрілися на полі, достойні команди, які насправді вийшли у фінал заслужено. І зараз будемо ми проводити церемонію нагородження. Відповідно будемо нагороджувати вас традиційними подарунками, такими як медалі, кубки та індивідуальні знаки. Також нашим пам'ятним нагородам у вигляді дипломів із вашими світлинами. Я думаю, вам це буде приємно побачити, коли у кожного буде ось такий от диплом. Так. І, мабуть, будемо розпочинати, не затягувати. Отож, розпочнемо з індивідуальних нагород. Кращий гравець команди ЮСШ Виноградів Іван Шуба. Кращий гравець команди ЮСШ Рух Ярослав Паньківський. І зараз будемо вручати нагороди. Тож, срібним призером нашої змагань стала команда із Закарпаття, ЮСШ Виноградів. Команду ЮСШ Рух Львів. Дякуємо за увагу.